Будівництво загальноосвітньої церковно-приходської школи на вулиці Академічній набирає темпів. Фасад оздоблено італійським мармуром, а головна прикраса школи – мозаїчні ікони – вже починають з'являтися під церковним куполом. Якість виконання робіт контролює особисто ініціатор будівництва – народний депутат України Сергій Ківалов. Здесь должна быть клумба, здесь должна плитка быть красивой. Ну, в общем, все это в деталях сегодня обсуждали, говорили, пришли к тому, что нужно ускорить темпы, чтобы в этом году мы завершили строительство и ввели в эксплуатацию нашу школу, школу будущего. Інженерні роботи виконані більше, ніж наполовину. Головні комунікації вже проведені. Будівельники готуються до монтування сонячних батарей та колекторів, які будуть розташовані по всьому периметру будівлі у рамках програми «Зелене місто», ініційованої Одеською юракадемією. На даному етапі практично завершається відділка фасаду з дворової частини, і приступили вже ліса, виставлені на тильній стороні фасаду, фасад бассейна и спортивного зала. Солнечные батареи пока они в пути, но выполняем все работы по прокладке коммуникаций, чтобы когда они приедут, уже можно было их сразу включить в работу. Представники всіх підрядних організацій щоденно контролюють процес будівництва. Для оздоблення обрані тільки екологічні і високоякісні матеріали. Около 5000 квадратних метрів тільки на повну. Мы сегодня определились цветом этой плитки, мы сегодня определились ценой этой плитки, мы сегодня подписали договора на поставку плитки, ступени для школы, чтобы они красивые белые были. Мы сегодня определились с панелями в школе. Здесь, конечно, необходима плитка из экологичных материалов, потому что все-таки это школа, и она должна быть безопасной. Данная плитка будет использоваться, значит, высокого качества, она будет с двойной пропиткой краски, что исключает ее деформацию со временем. Хочу отметить, что Сергей Васильевич принимает непосредственно участие в выборе каждого материала, на каждое помещение. Я даже был удивлен при первой встрече, как бы обычно это происходит с какой-то строительной компанией, там, либо подрядчиками, как бы согласование. Здесь непосредственно он принимает участие. Ландшафтні дизайнери вже розробили план благоустрою прилеглої території. Шкільний двір буде максимально зеленим і просторим. А для комфортного проведення часу після уроків для дітей тут збудують спортивні майданчики. У нас уже есть проект по ландшафтному дизайну, предусмотрено разные игровые площадки, озеленение, чтобы можно было как деткам поиграть там в разные игры на переменах, тот же футбол, а также и полюбоваться всей красотой школы и прилегающей территории. Образ Каспарівської Богородиці, покровительниці Одеси, вже прикрашає фасад школи. Символічно її встановили найпершою. Ще 7 мозаїчних ікон планують встановити до початку літа. Серед них образи Іоанна Богослова, Сергія Радонезького та Херувіми. Унікальні мозаїчні ікони та орнаменти виготовляють найкращі українські майстри. Фасад приобретает такой вид действительно церковный. Вот, сегодня большая радость, сегодня мы завершаем. Вот, и образ Каспаровской – это образ Богородицы, покровительницы нашего города, города Одессы. То есть это главный образ богородичный нашего края. Вот, и очень хорошо, что именно его мы первый поставили. Следующий образ будет покров Божьей Матери. Вот он будет слева наверху. А также будет еще два образа богородичных. Значит, воспитательна і млекопитательниця. Ініціатор створення соціального об'єкту Сергій Ківалов наголошує, що знайти сьогодні кваліфікованих фахівців для зведення школи – це велика проблема. Нужно готовить своих строителей. Вот у нас есть профессиональное техническое училище. Мы готовим рабочие специальности плиточников и каменщиков, и токарей. Потому что сегодня найти рабочего, хорошего рабочего, очень сложно. Это дефицит. Студенти усіх факультетів юракадемії в рамках програми «Внеси свій внесок у майбутнє» охоче прийняли участь у черговому суботнику на території школи. По ініціативі студентів в церковно-приходській школі ми провели суботник, так убрали мілкий мусор, щоб якось внести свою лепту в будівництво такого здання, ну, так би, вважаю, новий рівень розвитку і навчання в Україні. Приймали студенти абсолютно всіх факультетів, це починає від 1-го по 5-й курс.
Крім навчальних кабінетів, актової зали і спортивного комплексу, у школі розташовано два храми – верхній, названий на честь покровителя всіх, хто навчається, Сергія Радонезького, та нижній – апостола Євангеліста Іоанна Богослова. Нижній храм виконано у візантійському стилі з унікальною ліпниною та зображенням святих. Окрім того, при церковно-приходській школі вже другий рік діє недільна школа. У нас вже порядка 30 дітей разного возраста, разные группы, это дошкольная до 6 лет и средняя группа, куда входят более взрослые дети. И мы видим, насколько люди ожидают открытия именно церковно-приходской школы, школы будущего, которой уделяет особо пристальное внимание Сергей Васильевич. У нас практически каждый день планерки. У школі майбутнього, яка не має аналогів в Україні, розташовані найсучасніші кабінети для факультативних занять, спортивний комплекс, актова зала, шкільне кафе, а також два басейни – 25-метровий та окремий для учнів молодших класів.